Минулої доби ворог продовжував обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Під вогнем окупантів перебували УДИ, Козача Лопань, Стариця, Дворічна, Табаївка та інші населені пункти. Внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню град села Кучерівка Куп'янського району пошкоджено цивільне підприємство, сталася пожежа. Поранення зазнали троє чоловіків – 50, 51 та 23 років. Усі госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу селища міського типу Дворічна Куп'янського району поранення зазнав 47-річний волонтер, який допомагав здійснювати евакуацію населення. Госпіталізований у важкому стані. Зараз медики борються за його життя. В області залишається високою мінна небезпека. Вчора біля села Лук'янці Харківського району на невідомому вибуховому предметі підірвався тракторист. 28-річний чоловік отримав поранення та був госпіталізований. Рятувальники Харківщини звітують. За добу здійснено 15 оперативних виїздів. За добу сталася одна пожежа, що була спричинена ворожими обстрілами. Куп'янський район, Петропавлівська громада, село Кучерівка. В результаті обстрілу горів трактор МТЗ на площі 10 квадратних метрів. Від ДСНС залучено дві одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. Врятовано причеп з селітрою – 3 тонни. Жертв та постраждалих немає. О 7.13 квітня сталася пожежа в квартирі житлового двоповерхового будинку – за адресою місто Богодухів, вулиця Чалого, 12. На гасіння пожежі виїхало одне відділення ДСНС. Горіли домашні речі на площі 3 квадратних метрів. На місці пожежі виявлено тіло власника квартири 1968 року народження. Локалізовано пожежу о 7:30, а повністю ліквідовано о 7:40. Причина – коротке замикання електропроводки. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 132 одиниці вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, оперативна обстановка без суттєвих змін. Наші бійці на лінії зіткнення міцно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків.